Смертність в Одеській області зросла порівняно з минулим роком. Так, лише за перше півріччя 2021-го померли 23 227 жителів нашого регіону, тоді як за аналогічний період 2020-го – 18 960 осіб. І не всьому виною є ковід. Основна причина, яка забирає життя одеситів та жителей районів області – ішемічна хвороба серця. З початку року від неї померли 7 873 людини, а це на 1249 більше, ніж торік. Зазначу, що від ковіду помирає менше людей, ніж від онкологічних захворювань та інсультів. Так, онкологія забрала життя 2 866 осіб, а 4951 людина померла від інсульту. Водночас від коронавірусної інфекції за звітний період пішли життя 2411 людей. Усі інші причини смерті істотно поступаються перерахованим вище. Наприклад, туберкульоз вбив 158 жителів Одеської області, СНІД – 164, грип і пневмонія – 391. Щодо смертей від зовнішніх чинників, то 232 людини пішли з життя добровільно, 129 стали жертвами ДТП, 169 загинули в результаті отруєнь та 54 загинули на пожежах.